7 січня сьогодні церква згадує Різдво Господа, Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Майже 4000 літ минуло від тої днини, коли Господь Бог прогнав з раю наших прародичів Адама та Єву. Минали літа, десятки, сотні і тисяч літ, розмножився людський рід і наповнив землю. Однак не на те, щоб служити Господу Богу, а на те, щоб забути про свого Господа-сотворителя і в ідолопоклонстві, в гріхах та нечистоті збільшувати свою злобу. Єврейський народ, якого вибрав Господь, також відступав від Бога. Та були це лише тимчасові помилки, які не стосувалися усього народу. Значна його частина з покоління в покоління зберігала правдиву віру в одного Бога, сотворителя неба і землі, глибоку непохитну віру в те, що їх, з їх народу вийде обіцяний від віків Месія. В годину, коли частина народу сходила на манівці, Господь Бог посилав усякі кари, накладав на них ярмо, неволі, погрожував через пророків і через тих самих пророків як знак своєї безумовної любові, закликав: «Покайтеся, бо прийде той, який спасе і звільнить вас». Дорогі в Христі, брати та сестри, сьогодні маємо нагоду розуміти, чути Його слово, слово про Різдво, в якому Господь Бог приходить до людини, щоб дарувати їй визволення від гріха. Власне, сьогоднішній день попробуймо через Його Різдво пройти шляхом до Його воскресіння.